Сьогоднішня акція під назвою «Бойкот російських банків». Основною метою її є попередити російські банки, які знаходяться і працюють на території міста Луцька, про те, що ми не збираємося терпіти їхню присутність в той час, коли наші хлопці гинуть на сході нашої країни. Адже вони безпосередньо фінансують російського окупанта, і ми так просто ходимо кожного дня в центрі міста, місто, яке все життя себе позиціонує як місто патріотичне, і якби стало соромно, що ще досі такі структури в нашому місті працюють. Плануємо занести звернення до російських банків з вимогою залишити місто Луцьк, або ж, точніше сказати, припинити свою діяльність на території міста Луцька протягом 2 тижнів. Бачиш, кільня? Із органів, пробити так це. А як воно буде цей технічний? Банда бандерівців напала на російський банк. Коли ви сповноважені прийняти від нас звернення і надати якусь відповідь аргументовану на нього? Передбачений законодавством про нього. Я не сповноважена, але немає ніяких. Принаймні передати керівництву. Передати, будь ласка. Нам сказали вас дочекати. Працівник Державної служби охорони спитав, чому, ну, хто ми такі, то з яких ми організацій, чи ми просто фізичні особи, чи ми представники ГО, і чому ми пікетуємо саме ці банки, а не якісь інші. Ось я людині пояснив. Державному службовцю, так я розумію, тобто пояснив, що ми пікетуємо банки агресора, тобто російські банки. Він сказав, добре, звернення зараз він почитає, ну, їде на слідуючий банк. Це тут зйомка заборонена, дивіться, по всіх коментарях президента до нього звертається. Коментарі отримує, тому що я не повноважний давати будь-які коментарі. Спасибі.